У студії новин Каріна Борисевич, вітаю вас. Із початку року від грипу померло двоє івано-франківців та жителька Богородчанського району. У них лабораторно підтверджено пандемічний грип. Про це інформує Івано-Франківський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Упродовж останнього тижня на Прикарпатті на грип та ГРВІ захворіло 8928 людей. Найбільше хворих в Івано-Франківську, Городенківському, Тисменицькому, Тлумацькому, Богородчанському районах та у Болехові. Як уникнути емоційного вигорання, розповідали вчора на лекції арт-перезавантаження у мистецькому просторі «Вагабундо» в Івано-Франківську. Своїм досвідом творчого вигорання ділився художник та музикант Ярема Стецик. Як усе було, розповість Тетяна Куліковська. Ярема Стецик – музикант, дизайнер, художник, організатор культурних подій. Він розповідає, що не один раз переживав творчі невдачі у житті. У мене нема порад. Тут я буду скоріше казати, що от в мене так вийшло, а так не вийшло. Порад, ну, кожен має своє лікарство і кожен буде мати свої стосунки. То, що наші вірші деколи такі, які вже написані 100 раз, так. Ми їх через 10 років напишемо набагато краще, але воно в нас точно є. І ми закладено в кожній людині такий талант, який точно не є в когось іншому. Тобто ми є всі з таким кайфом, який просто треба не обламуватися, шукати і не задавлювати, навіть якщо критикують. За словами психологині Аліни Красілової, емоційне виснаження найчастіше трапляється через постійні стреси на роботі та проблеми в особистому житті. Якщо казати про фізичне тіло, то це безсоння, людина себе погано почуває, часто включаються якісь хронічні хвороби, болить голова. Якщо казати про емоційне, то це завжди про байдужість, тобто людині все одно, як там йдуть справи, якщо там бізнес чи мистецтво. Також людина постійно стикається з тим, що вона думає, що в неї вже нічого не вийде. Сьогодні ми будемо трохи вчитися, як собі допомогти до цього не дійти, а взагалі як справитись, то краще допомагає це, якщо для фізичного тіла правильне харчування, сон, багато пити води чистої, якщо для емоційного, то краще, звичайно, звернутися до психолога. Організатором події є мистецька платформа «ArtMe». Такий захід проводять вперше. Хочемо показати митцям, що після творчого вигорання життя продовжується умовно, і ми хочемо дати їм якісь інсайди, якісь лайфхаки, як вони можуть позбутися цього вигорання і цього процесу. Тетяна Куліковська, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Другий відкритий турнір «Юний дракончик» з хеквондо провели у суботу 29 лютого в Івано-Франківську. Змагання присвятили захисникові України, бійцю добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Андрію Витвицькому. Нагадаю, Андрій Витвицький загинув 16 січня 2018 року поблизу Авдіївки Донецької області. Далі Тетяна Куліковська. Розпочався турнір із гімну України та хвилини мовчання. Василь Байда воював разом з Андрієм Витвицьким. Пригадує, що познайомились вони після Майдану. Ми пройшли великий шлях. Шлях нам полягав від Карловки, всі, які бойові, шахта Бутівка, Піски. Як це каже, в нього сталася ситуація з ним, це Авдіївці, де він погинув. На цьому місці зробили ми побратими хрест, вічно які поховані наші побратими, ще з ним є ті. Ми не можемо забувати за наших друзів. Мати Андрія Витвицького, Тетяна, каже, що змагання пам'яті загиблих учасників АТО, виховуючи молоді патріотизм та шану до країни. Поки ми за них пам'ятаємо, живе ця пам'ять, діти ростуть на цьому, вони будуть розуміти, що ну, не все в житті дається просто так. Деколи для того, щоб берегти країну, хтось складе своє життя. Цьогоріч у турнірі взяли участь близько 150 дітей віком від 3 років. Ілля Гринюк займається тхеквондо уже 6-й рік. Мені подобається тхеквондо, щоб я міг себе захищати і інших своїх однокласників. Цей турнір присвячений мертвому воїну. Він
воював за нашу Україну, Івано-Франківську, він бився за нас. Співорганізатор змагань Ігор Йосипів розповідає, що минулі роки турнір присвячували іншим військовим, які загинули на сході країни. Я вважаю, це потрібно для того, щоб все-таки діти розуміли, тому що вони знають, хтось менше в соціумі, хтось більше в соцмережах, але тим не менше, щоб вони знали і розуміли, що є такі люди, які полягли за незалежність і суверенітет нашої держави. Кожен спортсмен виступає в своїх інтересах за свого тренера. Сьогодні ми представляємо як дитячо-юнацьку спортивну школу номер 3 більшість спортсменів. От, тому це для них такий як підготовчий етап, тому що у нас вже буде всередині березня чемпіонат України, і це один такий з етапів підготовки до даного чемпіонату. Тетяна Куліковська, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Це поки всі новини. У студії працювала Каріна Борисевич. Наступний випуск дивіться вже о 13:30. На все добре.